Мої вітання, ви дивитесь ATV. Сьогодні ми будемо відверто говорити про розвиток освіти в регіоні та пріоритети влади в цьому напрямку з першим керівником області. В нашій студії голова Сумської облдержадміністрації Микола Клочко. Вітаю вас, Микола Олексійовичу, в нашій студії. Вітаю. Тож, у кого 1, у кого 3 вересня розпочався новий навчальний рік. Наприкінці серпня відбулися традиційні педконференції. Про які здобутки звітував наш регіон, як на обласному, так і на всеукраїнському рівні? Чи є нам чим пишатися? Безумовно, є. І цей рік для освітянської спільноти є особливим, адже майже 11 тисяч першокласників розпочнуть навчання за новим освітнім стандартом. І влада обласна, районів, міст, об'єднаних територіальних громад з самого дня проголошення освітньої реформи активно приступила до її реалізації. І нам дійсно є про що звітувати. І оскільки освіта Сумщини сьогодні посідає перше місце в Україні з багатьох показників. Ми маємо лідерські позиції, про це, до речі, говорила міністр освіти і науки пані Лілія Гриневич на засіданні Кабінету міністрів України в минулу середу. Лідерські позиції по освоєнню коштів нової української школи, то по використанню цих коштів. А це означає, що ми зробили максимально, порівняно з іншими областями, для того, щоб школи були укомплектовані всім необхідним обладнанням, яке буде слугуватиме новому державному стандарту в освіті. І крім того, наша учнівська молодь поповнила скарбничку нашої області і найвищими нагородами, золотими здобутками, які отримали за свої досягнення. Сумщина першою освоїла якраз цей 61 мільйон гривень. Але, крім того, не слід забувати, що ми провели дуже велику роботу з місцевими громадами, з місцевими радами, які додатково також виділили кошти на це. І, зокрема, 25 мільйонів було використано на створення нового освітнього простору, майже 4 мільйони гривень на шкільні автобуси і 9 мільйонів гривень на створення і доповнення матеріально-технічної бази для шкіл. Ви бачили, що ми 3 автобуси віддали громадам, передали в Коровинській об'єднаній територіальній громаді Недригалівського району, а також Лебедині та Охтирці. І ці автобуси були закуплені за рахунок освітньої субвенції та додаткових коштів, які були виділені місцевими громадами. Я так розумію, знову, що видатків більше стало на освіту? Безумовно, більше. І на наступний рік уряд планує ще більше виділити, тому що президент дав відповідні доручення. Загалом ми бачимо, що держава фінансування дає, інколи бувають проблеми. В нашій області ця проблема не така актуальна, лише деякі громади там з певних політичних причин не змогли вчасно це використати, але я думаю, що вони нас доженуть і в область в цілому, середній показник, який є по області, буде підвищений. А те, що стосується шкільних автобусів, то за опорними школами закріплено в області 62 шкільних автобуса. І крім того, приємно, що Сумщина сьогодні є в п'ятірці регіонів, випускники яких краще здали ЗНО, це також досягнення, це досягнення там адміністрації, це досягнення наперед усе самих вчителів, шкіл, безумовно, методистів і спільні зусилля адміністрації, департаменту освіти і науки обласної адміністрації, профільних управлінь, відділів в райдержадміністраціях, міських радах, в об'єднаних територіальних громадах. І натхненна робота вчителів, яким ми маємо подякувати, вони дали отакий, ну, я вважаю, чудовий результат. В списку 200 найкращих навчальних закладів України 3 Сумщини. Саме в них абсолютно всі випускники склали оцінювання з усіх предметів. Це таке ж також неабияке досягнення для нашої області. Але крім підготовки до
нової української школи, ми не полишали і підготовку інших навчальних закладів до 1 вересня. Зокрема, мова йде про завершення будівництва Герасимівської загальноосвітньої школи Румінського району. Ще в 2015 році, що я не помиляюсь, ми з каналом АТВ виїжджали туди на місце, дивилися на початок цих робіт. Народний депутат Микола Іванович Лаврик долучився. І знову-таки спільними зусиллями, бачите, і обласні кошти, державні кошти, кошти сільської ради, кошти району дали ефект. І ми цю школу, а там 120 місць, відкрили 1 вересня. Сьогодні буду зустрічатися з сільським головою В'ячеславом Морусем в місті Ромни. Будемо зустрічатися з ним і обговорювати також питання, що необхідно. Тому що там, звичайно, треба нам і говорити про добудову спортивної інфраструктури. Зараз виникає питання, і вчора ми його на колегії розглядали. Можливо, це буде не лише спортивний об'єкт для школи, а в цілому для села. Да. Микола Олексійович, а взагалі? Ця школа, вона ж, вибачте, що я хочу просто завершити, що ця школа збудована з нуля. Ну так, і мова йде не про 1 мільйон, тут і державні кошти, обласні кошти, так? І все ж таки, чи зможемо ми в перспективі ще побачити такі нові школи, нові садочки на Сумщині, чи є такі плани? От дивіться, було використано 6 мільйонів гривень на цю школу, діти там будуть вчитися в дві зміни, от за парти сіли 84 учні з 1 вересня, з них 12 – це ті, які, першокласники, які прийшли перший раз у перший клас. Ми на цьому не будемо зупинятися, безумовно, я думаю, що місто Суми має подавати приклад. Буквально сьогодні у нас була нарада з забудовниками, я думаю, ми проведемо круглий стіл, і в тому числі по питаннях по місту Суми, тому що є необхідність, і вчора, до речі, міський голова доповідав цього питання на колегії, і я його розумію, оскільки останніми роками не будувалися школи в місті Суми, а необхідність в них є. Ми бачимо переповнені класи по деяких напрямках, особливо це стосується, зокрема, 30-ї школи. В першій гімназії просто змушені були робити додаткові класи. Тому ми маємо, знову таки кажу, про спільні зусилля. Спільними зусиллями ми можемо досягти дуже багато, багато чого. Ви знаєте, що ми зараз використовуємо активно кошти на поточні ремонти з місцевих бюджетів, наприклад, використано 28 мільйонів на поточні ремонти в школах. З інших джерел фінансування близько 7 мільйонів. От у 376 закладах загальної середньої освіти, а це 80%, здійснено заходи з енергоефективності. Це і утеплення дахів, і фасадів, ремонт систем опалення. І дуже приємно, що в 14 закладах ці заходи зроблені комплексно. Тобто можна вже буде говорити і підрахувати економію? Безумовно, безумовно. Вже в будь-якому випадку будь-який захід, він вже дає певну економію. А коли це комплексно, це тоді дає мультиплікаційний ефект. І там збереження коштів і економія коштів, вона буде досить суттєвою. Крім того, у 66 закладах ми ремонтуємо зараз 30 котелень по області і, відповідно, старе обладнання, а там ще є радянських часів, де йде 50-60-х років, яке має низький коефіцієнт корисної дії, замінено на більш сучасне. І попри те, що навчальний сезон вже розпочався, в області триває підготовка до опалювального сезону 18-19 років. Крім того, вчора на колегії зазначила Вікторія Павлівна Гроблова про те, що освітня субвенція, вона йде поступово, і там, де ще не отримали деякі обладнання або меблі, це за рахунок того, що вона поступає помісячно. І в жовтні місяці будуть останні кошти прийдуть, і які будуть використані також на обладнання, на меблі, на те, щоб створити дійсно сучасний освітній простір. Ну, у мене є така інформація, що у 2018 році на навчальні заклади області витратили більше 3 мільярдів гривень. Така суттєва цифра, я думаю, що вона буде додаватися. А Микола Олексійович, восени в Сумах із робочим візитом була дружина президента Марина Порошенка. Під час зустрічі тоді обласна влада підписала меморандум про долучення нашої області до національного проєкту благодійного фонду Порошенка «Інклюзивна освіта
рівень свідомості нації. І от сьогодні в мене питання, на якому етапі впровадження тих домовленостей, де вже з початку навчального року запрацювали інклюзивно-ресурсні центри? Ну, система інклюзивного навчання – це не лише інклюзивно-ресурсні центри, це і організація інклюзивного навчання у класах, звичайних школах, да. От, наприклад, 222 дитини будуть у 81 закладі середньої освіти, в 161 класі будуть навчатися. Для дітей з особливими освітніми потребами дошкільного віку буде функціонувати 16 груп. Крім цього, як ви правильно сказали, за ініціативою Марини Анатоліївни Порошенка, вона опікується цими питаннями, постійно тримає їх на контролі. У мене було декілька розмов з нею вже після підписання. Вона постійно цікавиться, як іде виконання відповідних робіт, як просувається взагалі ця програма. І ми працюємо над тим, щоб всі школи області були зручними і доступними для дітей з особливими потребами. Наразі оновленими класами ми можемо похизуватися в опорних таких в закладах Білопільського, Липоводолинського, Ахтирського, Потильського і Роменського районів. От в Липові, я на декілька таких класів виїжджав особисто і дивився, ну, зокрема, от в Липовій долині. І знаєте, було приємно, коли самі вчителі під час літніх канікул вони приходили, вони брали і виконували частину робіт там, де не вистачало якогось, можливо, фінансування або робітників. Да, і вони з таким, знаєте, я потім підійшов до них, вони так стали в тіньочку, підійшов, потиснув руку, кажу, ви знаєте, я дуже вражений, що він каже, ну це ж для наших дітей. Ну, приємно, тому що дійсно держава не може покрити всі необхідні витрати на те, щоб створити новий освітній простір. Безумовно, кошти обмежені. І те, що є таке ставлення вчителів до дітей, і до дітей з особливими потребами, це говорить про те, що суспільство наше одужує. Хоча, знаєте, є інші приклади. От ми розбирали ситуацію, це вже не стосується там, дітей з особливими потребами, а людей з особливими потребами, вже дорослих. Ситуація по Холодногірській 31, у нас було звернення громадянки, і воно було на Кабміні. Там конструкція дому вимагає того, щоб той пандус, який там має бути створений, він досить складний по своїй конструкції і вимагає більше півмільйона гривень витрат. Ми запропонували, щоб і разом з містом, щоб давайте домовимося з забудовниками, щоб вони дали взамін інше житло. Ми все вже одну така у нас ситуація вже була і отримали за допомогою області і міста нове житло взамін старого. Але там спочатку вони відмовились. Там мешкає три людини з особливими потребами. Як потім виявилося, одну людину забрали родичі в інше помешкання. А та, яка заявниця, вона, коли почула, на жаль, розмову, для мене це соромно за людей, які кажуть, оно нам не нужно, а нам це буде мішати. Ну, ви знаєте, це ставлення все-таки в нашому суспільстві до людей з особливими потребами, як до не таких, що вони. Але ну, я вважаю, що хто таке говорить, а навіть думає про таке, той не розуміє, що всі ми ходимо під Богом. І не можна цих людей не ображати взагалі. Для цих людей треба ставитись максимально з повагою і допомагати їм, тому що складне життя в них непросте дуже. І постійно ми б'ємося за цим. І вчора після колегії у нас була потім нарада у мене там на третьому поверсі в залі апаратних нарад. І знову головний архітектор області Олег Крицов підіймав це питання. Ми постійно говоримо, що зробіть, принаймні маємо всі державні заклади і в органах місцевого самоврядування всі приміщення мають бути пристосовані для людей з особливими потребами. Ну, це вже життя цього вимагає. Ну, бачите, сучасна освіта буде виправляти помилки попередніх років. І сьогодні от ви говорите про багато інновацій, про нові інклюзивно-ресурсні центри, про новий погляд у новій українській школі для початківців. Так. А що нового очікує на професійно-технічну освіту? Тому що ми буквально ще пару років говорили про те, що там були проблеми з фінансуванням, коли перевели з державного на місцеві там бюджети. Як сьогодні?
Бо це ж така основна, одна з основних галузей освіти, яка готує робітничі кадри. Так, да, це дуже велика частина роботи. Ми відчуваємо останнім часом дефіцит робочих кадрів. Безумовно, частково це викликано тим, що, отримавши безвіз, дуже багато громадян України вирішили скористатися ним, в тому числі для того, щоб на певний термін поїхати працювати в країнах Європи. Але, тим не менш, це лише одна частина проблеми. З іншого боку, ми знаємо, що про зміну системи фінансування цих закладів. От зараз для потреб нашого регіону професійно-технічного навчання здійснюють 30 закладів професійної або професійно-технічної освіти. І також дуже важливо, якщо хтось не знає, то я підкреслюю, що якщо для вищих навчальних закладів питання вступу вже вирішено, вже це питання, вступна кампанія завершилась, то професійно-технічні освітні заклади можуть формувати список аж до 1 жовтня. Угу. Тому, якщо хтось для себе зараз ще не вирішив, то часу залишилось небагато, але він є. Підкреслюю, що освіта є безкоштовною, професійно-технічна, вона є затребуваною, а професії є досить такі затребуваними і високооплачуваними. Тому професійно-технічна освіта – це те, чому треба було і раніше приділяти багато уваги. З самого початку, як це зробив той самий Узбекистан, я на особистому прикладі переконався, коли перебував в цій республіці, дуже висококваліфіковані професійно-технічні кадри. В цьому році, але знову-таки фінансування змінилося, вже ви знаєте, що місцеві бюджети долучаються, фінансують ці навчальні заклади, а за кошти державного бюджету в області в цьому році фінансується лише така галузь профтехосвіти за напрямком верстатник широкого профілю. Таких спеціалістів готують в Сумському центрі професійно-технічної освіти, і на область виділено лише 25 місць на підготовку за цією професією. Решта професій готуються за вже так званим регіональним замовленням, тобто за кошти обласного бюджету. В цьому році більше 4 тисяч спеціалістів готуватимуть заклади професійно-технічної освіти за регіональним замовленням. Це, ну, широкий спектр професій. І швачки, і столяри, і продавці, і муляри, і трактористи. Там спектр дуже широкий. Електрики, безумовно. Найбільш популярними на даний момент є професія. Ми це визначаємо за кількістю поданих документів. Це сфера послуг та автомобільного транспорту. Кухар, кондитер, перукар, водій колісних засобів. До речі, ми не забуваємо про оновлення матеріально-технічної бази, професійно-технічних освіти. І от в цьому році з обласного бюджету було виділено на ці цілі 22 мільйони гривень. І це залишки в освітній субвенції. Тож протягом літа і майстерні ремонтувалися, закуповувалось там комп'ютерне обладнання, обладнання для навчання тих самих кухарів, верстатників. Також ми продовжуємо співпрацю із органами влади, роботодавцями, органами місцевого самоврядування, навчальними закладами щодо так званої дуальної освіти. Ви знаєте про той експеримент, якого ми домоглися фінансування, в тому числі з державного бюджету. Там, ви знаєте, було фінансування з боку підприємців, з боку області, міста і держави. Ми дякуємо і народним депутатам, які були ініціаторами цього процесу разом з роботодавцями. І якщо ви пам'ятаєте, то на базі одного з сумських підприємств «Волопак», «Технологія», вони були одним з об'єктів, на яких перебували члени бюджетного комітету Верховної Ради. Це було виїзне засідання в Сумах, я нагадую, в минулому році. І їм ця ідея сподобалась, і мені приємно, що зараз її широко рекламують, пропагують і впроваджують і по інших областях. Я хочу запевнити, що ми, як обласна влада, і далі будемо працювати в цьому напрямку не лише, як кажуть, словами, а й добрими ділами, і в тому числі фінансуванням.
Ну, ми вам дякуємо за розмову і хочемо нагадати нашим глядачам, що сьогодні в студії каналу АТВ був голова Сумської обласної державної адміністрації Микола Кличко. На сьогодні все. Втім, залишайтеся з АТВ, де завжди актуальна тематична і вчасна інформація. І пам'ятайте, навчатися ніколи не пізно. На все добре.